До Дня міста Миколаївка, який святкуватимуть 27-28 вересня, був організований суботник. Ремонтні роботи лавиць почалися по вулиці Ювілейна. Біля 8-го будинку група активістів з ентузіазмом прийнялась за роботу. Зібралася ініціативна група. На вопрос, кому же мы обратимся за помощью, все единогласно решили обратиться к Валентину Леонидовичу Рубачеку. Это очень хороший человек, который свои действия подтверждает, свои все слова подтверждает делом. Сразу же было выделено брусья, как вы видите, гвоздя, весь инструмент, краска, все у нас есть. То есть все необходимое для того, чтобы поменять в этом большом квартале лавочки, у нас было. Был заказан 3 куба леса. Люди восприняли это как должное, вышли все на субботники и были отремонтированы часть лавочки по дворам. Матеріалу було виділено стільки, щоб відреставрувати всі лавочки в місті. Останні подібні роботи проходили у 1991 році. Суботник буде тривати не один день. Впродовж усього тижня активісти будуть знаходити час, аби закінчити ремонтні роботи до свята Дня міста. Є група ініціативна, яка приймає участь в суботники. Ждуть, і зараз будемо їхати на той участок. Смотреть, как люди будут работать. Миколаївці сподіваються, що допомога не обмежиться лише ремонтом лавиць. Дай Бог здоров'я этому человеку. Будем с ним работать. Надеемся на процветание нашего города. Наприкінці суботника активісти і просто мешканці міста висловили подяку Валентину Рибачуку за матеріальну допомогу та увагу.